Більш як на 700 кілометрів вглиб території Росії змогли залетіти якісь невідомі літальні об'єкти і завдати ударів по військових аеродромах Дягилєво та Енгельс. На останньому, зокрема, було сконцентровано стратегічні бомбардувальники-ракетоносці, які на сьогодні РФ не здатна виробляти та які входять до її ядерної тріади. Черговий міф зруйновано. Виявляється, аналогів нет російським ППО – фейк, а Путіну дали потужного ляпаса. Так вважає авторитетний військовий експерт Олександр Коваленко, з яким поспілкувався журналіст «Укрінформу» Мирослав Ліскович. Зразу найперше питання, пане Олександре, це про вибухи на стратегічних аеродромах РФ. От так, Україна офіційно не визнає, тим не спростовує одночас цю інформацію. Тим не менш, хотіли би вас поцікавитися, точніше, вашими припущеннями відносно того, що туди могло прилетіти і чим теоретично міг наноситися удар. А що ж, ну, по-перше, це не ракетна зброя. Це ми всі дуже добре розуміємо. А якщо якось фантазувати на цю тему, ну, тому що, знову ж таки, офіційних спростувань або підтверджень не було. А це так само, як Київ, він не спростовує та не підтверджує існування Нібіру. Отже, така сама ситуація. А що це могло бути? Розглядаємо інший випадок. Це могло бути БПЛА, як варіант. Такий собі БПЛА, який може долати ось такі відстані, сотні кілометрів, більш ніж 700 кілометрів, та виникає питання. Російське міністерство оборони у вигляді такого собі і Генштаб ЗС РФ, у вигляді такого собі генерала Блазня, як Коношенков, він заявив, що це нібито був БПЛА-стриж. Але БПЛА-стриж, щоб розуміти, це БПЛА розмір, це радянських часів БПЛА, застарілий, не високотехнічний, не високотехнологічний, застарілий анахронізм розміром з літак, винищувач F-16, який гучний, його двигун, він в 10 разів гучніший, аніж двигун F-16. Тобто виникає питання, що зробив зараз Коношенков? Він дискредитував армію РФ, тобто його треба заарештувати, тому що виходить, що 750 кілометрів, які захищає ешелонована протиповітряна оборона Російської Федерації, як відомо, яка не має аналогів у світі, вона змогла якось там пропустити стриж, який долетів до стратегічного об'єкту та знищив літаки, стратегічні бомбардувальники, ракетоносці, які входять до складу ядерної тріади Російської Федерації, та які вона зараз не може виготовляти. Виробництво літаків Ту-95МС, а також Ту-22М3 в Росії відсутнє. Вони не можуть компенсувати ці втрати. Отже, що це таке відбулося? Насправді, це був не стриж. Це був зовсім інший об'єкт високотехнічний та високотехнологічний, який має властивості для протидії комплексам РЕБ саме російського виробництва. А до речі, Збройні Сили України за цей період війни з Росією не тільки знищили велику кількість комплексів РЕБ, а також російських сучасних, умовно сучасних РЛС, а також і мають трофеї. Ну, це так, просто до прикладу. Проміж іншим. Тобто цей саме об'єкт повністю ігнорував дію російської РЕБ, повністю ігнорував дію російської РЛС та російських ЗРК. І не тільки зміг це зробити, а й подолати цю відстань. Тобто він має досить сучасний двигун, який дозволяє йому долати відстань, ну, наприклад, 750 кілометрів, мабуть, і більше, хто зна, але 750 кілометрів – це точно. У Росії таких БПЛА нема,
Вони їх не можуть виробляти. В них нема технології такого виробництва. Окрім цього, цей БПЛА не тільки здолав ешелоновану ППО, а також цю відстань. Він ще й наніс досить серйозні ураження російським літакам. Тобто він має потужну бойову частину, яка повинна бути як не менш потужністю 50 кілограмів вибухової речовини. Що ми маємо? Об'єкт, який діє на великій відстані, який має бойову частину не менш 50 кілограмів вибухової речовини, а також долає РЛС, РЕП і так далі, і так далі. Це, ну, повинен бути якийсь високотехнічний, високотехнологічний БПЛА нового зразку, який ми ніколи не чули. А до цього я хочу сказати ось що. Ми бачили, що минулої осени сталося на Кримському мосту. Якийсь інцидент. А потім відбулись події в бухті Севастополя. Ну, всі ми гадали, що це могло бути. Ніхто не знав. Але потім анонсували безекіпажні катери з бойовою частиною на 200 кілограмів, які можуть діяти в операційній зоні в радіусі 400 кілометрів. Безекіпажні катери, які використовує Україна. І на них навіть розпочався збір коштів. Отже, ми побачили цей приклад, скажімо так, на воді. А хто знає, що може бути у повітряному просторі? Тому робимо виставки. Так, пане Олександре, тобто, в принципі, можна припустити, що Україна навіть під час війни під ракетними обстрілами ворога все одно налагоджує виробництво високотехнологічних дронів, високотехнологічного озброєння, і в нас це виходить прекрасно. Так, навіть і не тільки. Ну, скажімо так, в Україні завжди була досить потужна наукова думка. Ось у чому справа. А якщо ми кажемо про військово-промисловий комплекс, то навіть наші танки Т-64, вони набагато кращі, аніж російські Т-72. Ось у чому справа. Тобто Україні що не вистачало усі ці роки? До 2014 та після 2014 дві речі нам не вистачало. Перша – це бюджет, інвестування. Видалення, надходження фінансів від бюджету на те, щоб ми розвивали свій військово-промисловий комплекс, а друге це технології. Нам не давали технології до 2014-го сучасні технології. Ми якось вимушені були після розпаду Радянського Союзу якось прилаштовуватись до ситуації, а після 2014-го нам також не надавали технології. Зараз 2022, та ми маємо вже доступ до технологій. Нарешті дочекалися. Повномасштабна війна нам відкрила саме цей доступ до технологій, які ми можемо використовувати для нашого військово-промислового комплексу. Одна з найкращих модифікацій ударних гелікоптерів Мі-24ПУ-2, вона була нівельована саме після того, як Франція відмовилась постачати нам ті чи інші запчастини та обладнання та технології фактично, і ми не змогли реалізувати цю модифікацію. Я наводжу приклад. Найпростіший приклад. Саме Україна почала перша використовувати динамічний захист на танках, на башті танка під кутом 45 градусів. Динамічний захист саме так найбільш ефективно відпрацьовує. Тоді, як Росія ще довгі роки до початку 2000-х встановлювала динамічний захист на свої танки під кутом 70 градусів плюс-мінус 10%. Ось у чому справа. Ми набагато випереджаємо російську думку, як технічну, так і технологічну. Але все, що нам не вистачало, це саме технології. Я маю надію, що саме зараз ми їх отримали достатньо, а для того, щоб росіяни зрозуміли, що те, що вони вирішили напасти повномасштабно на Україну, це фактично є, ну, кінцем їх мілітарного потенціалу. Скажімо так, вони самі собі підписали вирок щодо демілітаризації. Так, от пане Олександре, останнє таке питання, воно
про ляпас Путіну, його Росії путінській, власне, всьому його ВПК. Те, що щось невідоме, умовно БПЛА, долетіло, вдарило. От на вашу думку, що створила ця ситуація для Росії на міжнародній арені? Міжнародне суспільство побачило, що Росія, яка вихвалялася десятками роками своєї, не маючи аналогів в світі ППО, комплексами, зенітно-ракетно-гарматними комплексами «Панцер-С1», «С-400», «С-350», «Торем-2», ну, вона продемонструвала те, що ця ППО не працює. Від слова «взагалі». Вона не працює. Це побачили не тільки ті країни, які купували ці комплекси, але це побачили і ті країни, які Росія вважає своїми геополітично-історичними ворогами. Ось у чому вся справа. Це найцікавіше. Усі бачать, що вона немічна, щоб зупинити якийсь удар по своїй території не просто в операційній, передовій зоні, а в тилу 700 кілометрів. Це глибокий тил. Ну, я би так сказав, це глибочезний тил насправді. Хоча, скажімо так, вже давно було зрозуміло, що російський військово-промисловий комплекс, а він базується виключно на піарі. Виключно на піарі. А жодного досвіду, жодної аргументації того, що він дійсно не має аналоги в світі, вони відсутні, ця аргументація. Наприклад, Сирія. Саме в Сирії вперше були використані Байрактар ТБ-2 проти російських ЗРГК «Панцер-С1», та вони успішно їх знищили. Потім була Лівія. Саме в Лівії ті ж самі БПЛА знищували російські ЗРГК «Панцер-С1» десятками. І ось це також був приклад, що щось не те коїться взагалі з російським військово-промисловим комплексом, особливо з її ППО. Після Лівії був що? Був Карабах. Вірменські формування мали на своєму озброєнні ешелоновану ППО малої, середньої, великої відстані дії радянського та російського зразку. І усі ці об'єкти знищувались азербайджанськими БПЛА ударними, Байрактар ТБ-2 також, а також Хароб баражуючими боєприпасами ізраїльського виробництва. А що було після цього? А після цього було вторгнення на територію України, де що відбувалось? Де кожного дня відбувалось нівелювання ось цього міфу про потужність російського ВПК. Якщо ми кажемо про ППО, то знову ж таки найбільший ляпас – це знищення ракетного крейсеру «Москва», який був морською ППО, яка прикривала усю Чорноморську флотілію від ракетних ударів, від ракетного удару якого цей крейсер і загинув. Фактично його було знищено ракетою Р-360 ПКРК «Нептун». Після цього було судно «Василій Бех», яке мало на своєму борту ЗРК «Торем-2», який також повинен був його захищати. Після Василія Беха були вишки «Бойко». Потім були якісь вибухи бавовни на території тимчасово окупованого півострова Крим. І так далі, і так далі, і так далі. Багато ось таких і так далі. Росія не може продемонструвати ефективну якусь дію свого ППО, якщо ми кажемо саме про нього, протягом фактично багатьох років. Але чомусь західні експерти вважали, що ну дійсно це так, от це потужний потенціал. Нема там ніякого потенціалу, ані технічного, ані технологічного та іншого, найголовнішого, професійного. Чому професійного? Тому що на сьогодні українська ППО, яка фактично складається з радянських зенітно-ракетних комплексів, вона значно більш ефективно може нівелювати російські ракетні загрози, аніж Росія, ну, може зупинити якісь там БПЛА, які знищують на стратегічному об'єкті її стратегічну авіацію. Ось і порівняння.